Нещодавно автобусний маршрут номер 3 у Смілі перевізники знову припинили обслуговувати. Головна причина – закінчився термін дії тимчасової угоди, укладеної з ними. Крім цього, з'ясувалося, що в бюджеті міста не передбачили кошти на відшкодування перевізникам за пільгові перевезення на автобусних маршрутах за четвертий квартал. Неодноразово, починаючи з червня місяця, зверталися до того, що закінчуються кошти. На фінуправління, на депутатів, до тої самої бюджетної комісії. Управління соцзахисту не може указати, з якої статті зняти кошти в міському бюджеті і перекинути на пільгові перевезення. Ми обрахували, яку суму не вистачало, і подали цю суму неодноразово. На сьогоднішній день нам необхідно по середніх показниках, якщо вони в місяць перевозили десь около 300, загально по двох перевізниках, около 315-320 тисяч, то хоча б 1 300 000 необхідно на четвертий квартал. Тому що зараз буде більша кількість пасажирів в автобусах в зв'язку з сезонністю. Для відшкодування за пільгові перевезення на маршруті номер 3 потрібно лише 29,5 тисяч гривень щомісяця. Їх, запевняють посадовці, реально віднайти. Та потрібно для початку належним чином оформити документи і укласти новий договір на перевезення. Ми не зможемо оплачувати пільгові перевезення, якщо не буде з перевізниками заключений договір на перевезення, взагалі на маршрут. Начальник сектору транспорту і зв'язку Лариса Ратійова в розпачі. Розповідає, що вже й нового перевізника знайшли, котрий згодився обслуговувати маршрут номер 3 у Смілі. Пакет документів для оголошення конкурсу, як того вимагає чинне законодавство, підготували. А нині увесь процес зупинився на стадії погодження виконавчим комітетом, адже його засідання не відбувається через відсутність кворуму. Я приготувала всі документи для виконкома. Рішення виконкома должно перше бути. Зміну складу конкурсного комітету для того, щоб конкурс мог відбутися і був законний. Потім наступне про оголошення конкурсу і потім про тимчасову угоду з Міркуловим Володимиром Леонідовичем. Він згодився, він хотів їздити на тройці, із-за того, що не відбувся конкурс, то воно якби не відбулося. Але тимчасова угода може заключатися тільки після оголошення конкурсу. Тому ці три рішення зараз готові вже кілька тижнів. Вони кілька тижнів, вони лежать, тому що не відбувається виконком. Тож поки представники влади разом з перевізниками намагаються знайти бодай якийсь вихід із замкненого кола, заручниками ситуації залишаються пересічні сміляни. А це переважно люди літнього віку. Я вийшла сьогодні на тройку, тройки нет. Ми стояли, ні, пішли пішком. До автостанції нам дуже далеко, тому що ми живемо на самій горі, під Юровою там горою, аж під будками. Вот. И мы все пошли пешком до автостанции. С автостанции ехали другим автобусом сюда. Теперь я скупилась устачкой. Я еле иду, я не знаю. Но мне сказали, что сегодня совещание здесь на 11. Я пришла, вернулась, пришла. Вообще автобус не ходит у нас. Вот отменили было. Мы его немножечко там забастовку сделали. Стал ходить автобус. Теперь снова не ходит автобус. Отменили, даже хотя бы предупредили, что не будет. Вот. Я, например, после операции двух, у меня вообще ноги на протезах. Я еле хожу. Не пошли операции, пошли двух. Я на протезах вообще хожу. Как я ездить буду? Автобуса нету. Кушать же надо каждый день что-то.